Події липня 2015 року знову в центрі уваги. Йдеться про гучну стрілянину. У Мукачівському міськрайонному суді сьогодні відбулося підготовче засідання. На лаві підсудних – Роман Стойка та Руслан Каганець. Їм висунули ряд обвинувачень. Обвинувальний акт про обвинувачення Стойка Романа Васильовича та Каганця Руслана Михайловича в чині кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 345, частиною 4 296, частиною 1 статті 279, частиною 1 статті 345, частиною 2 статті 345, частиною 2 статті 194, частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 147 Кримінального кодексу України. Судове засідання перенесли в зв'язку з тим, що жоден потерпілий на нього не з'явився. За відсутності них ми провести не можемо. В свою чергу, вважаючись, буду вживати прокурори всіх можливих процесуальних заходів щодо належного повідомлення потерпілих осіб про необхідність або з'явлення, або подачі до суду письмових заяв про проведення підготовчого судового засідання за їхньої відсутності. А на даний час вважаю, що провести підготовче судове засідання без участі потерпілих неможливо. Руслан Каганець каже, версія, що вони переховувалися від слідства чи добровільно здавалися поліції, не відповідає дійсності. Не можу про це говорити, є певні юридичні нюанси по виклику потерпілих на судове засідання, тобто висилають повістки, все, а кінцева причина, в зв'язку з якою вони не з'являються на суд, нам не відома. З самого початку, що інкримінували всім хлопцям, це була відверта, показова, сфальсифікована справа, починаючи з тероризму, ОЗУ і кончаючи там вже легкими статтями. Там залишилися деякі легкі статті, які так само є сфальсифікованими. І зараз завдяки тому, що є можливість нарешті законно доказувати свою позицію в суді, я думаю, що всі звинувачення будуть зняті, навіть ті, які зараз інкримінують. Підготовче судове засідання перенесли на 3 вересня цього року. Є сподівання, що всі сторони з'являться і початковий етап у цій справі настане.